Співробітник СБУ дозволив нам забрати з розгромленого будинку профспілок, який розгромили тітушки під командуванням цього співробітника, забрати особисті речі ветеранів АТО, які там були. От, з техніки, а саме там принтери були, монітори, комп'ютери, нічого не лишилося. Люди, хлопці, позбирали все, що залишилося, і насправді залишилося дуже мало чого, те, що, напевне, тітушкам не підходило. У мене особисто пропав мій рюкзак, який зі мною з 14-го року, який був подарований студентами Богословської академії мені для АТО. У мене пропали особисті речі, пропало посвідчення статусу високогірного місцевого жителя, досить таке цікаве. От. І з усіх речей, які в мене були, з 80-літрового рюкзака, який з 14-го року постійно зі мною їздить, і там самі найнеобхідніші речі, я знайшов і забрав тільки три футболки. Ось вони в мене в руках. Це футболки з національними символами і з моїм позивним. Тобто я вже просто не хотів їх віддати, щоб якесь мурло десь ходило по Києву вечором по парку і показувало на собі мій позивний і державні символи, за які я воював і не боявся життя віддати. От, в принципі, таке мародерство і таке зухвальство я не бачив навіть в населених пунктах на передових позиціях. Особисто я брав участь у зачистках будинків. Я такого розгрому ніде не бачив. Ні зі сторони окупаційних військ, ні зі сторони нашої армії. Тобто ти заходиш в будинок, речі лежать, вони, можливо, там розкидані, можливо, перевернуті, але вони лежать чисті, акуратні. Тут же ти заходиш в будинок профспілок і бачиш повний глобальний розгром. Що кому не підійшло, наскільки я розумію, те просто вимазалося по підлозі, роздерлося, розбилося, ті же монітори якісь, той же якийсь телевізор маленький. Тобто, ну, такого дикарства і такого ставлення до нас, до ветеранів АТО, від працівника СБУ і тітушок, які йому були придані, про які він заявляє, що це працівники СБУ, я не очікував. Натомість пан полковник СБУ заявив, що ваші речі, які ви тут не знайшли, не можете знайти, вони знаходяться в Шевченківському райвідділі. Хоча панове поліцейські вийшли з будинку профспілок і нічого з собою не винесли. Тому що ми чекали, що нам або винесуть речі, або дозволять зайти забрати. От такі у нас мародери в центрі Києва. Представте, будь ласка. Мій позивний Катана, учасник бойових дій. Дякую.